Ось так із військовими почестями Дніпропетровщина прощається із воїном-десантником Артемом Бондаренком. Боєць загинув під час ліквідації пожежі на Луганщині в районі проведення операції об'єднаних сил. Він вважався безвісти зниклим, однак його тіло було знайдено під завалами згорілого бліндажа. Пожежа стрімко просувалась, вогонь більше 60 кілометрів на годину просувався. Вціліти дуже важко було. Артем, евакуюючи, проводячи заходи евакуації, на жаль, виходив останній. Артем Бондаренко, попри сильну пожежу, намагався зробити усе можливе, аби врятувати людей, техніку та майно. Героїзм, кажуть побратими, у нього у крові. Я впевнений, що на той час, мене там не було, але на той час він був першим, бо він завжди був першим, прикриваючи останніх військовослужбовців. Донецький аеропорт, Піски, Авдіївська промзона, Станиця Луганська. Артем Бондаренко пройшов найгарячіші точки. На війні із самого початку, з 14-го року, до Збройних сил прийшов добровольцем. Артем, кажуть його побратими, був прикладом для підлеглих, прикладом честі, героїзму та витримки. В нього, ви знаєте, в нього така віра у перемогу, така віра у армію і віра у своїх побратимів, що вона надихала. От ти дивишся на нього, і він настільки був впевнений у нашій перемозі, у своїй армії, у своїй країні. Ну, це приклад був. Тим часом на Луганщині триває боротьба з вогняною стихією. Військовослужбовці Збройних сил спільно з рятувальниками наразі локалізовують осередки загорянь поблизу Старобільська та Старого Айдару. Контрольованою залишається ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил. Упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська два рази порушили режим припинення вогню на Луганському напрямку. Обстріли були неприцільними та не несли загрози життю та здоров'ю наших військовослужбовців. Тож вогонь у відповідь ті не відкривали. Станом на 12-ту годину дня сьогодні, 2 жовтня, російсько-окупаційні війська також двічі порушили режим припинення вогню. І цього разу на Донецькому напрямку. Зокрема, противник двічі відкривав вогонь в районі Авдіївки, застосовуючи при цьому гранатомети різних систем. Бойових втрат і поранень унаслідок ворожих пострілів серед українських захисників немає. Юлія Кочет, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.